Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз поговоримо про таке. Війна за Обухівський ліс триває з листопада. Ми пам'ятаємо всі перекриття траси на Полтаву. І отже, сьогодні знову про це говоримо, адже ситуація не врегулювалася. Сьогодні в наших гостях Василь Волков, лідер громадського руху зі збереження Обухівського лісу, Тетяна Харченко, представниця громадського руху зі збереження Обухівського лісу, та представниця громадського руху зі збереження Обухівського лісу, знову ж таки, Наталія Крані. Я вас вітаю. Ну що ж, вітаю. Пане Василь, вам слово. Давайте нагадаємо, з чого все почалося. Ну, началось все, конечно, это не новость, потому что там весь наш огромный НД-район, Березановка, как его называют местные, и Левобережье, и все приезжают туда отдыхать. Ну, с семьями, там очень хорошее, чудесное место. Это карьеры добывали песок там, так оно осталось, вода чистейшая, лес сосновый, все красиво, все хорошо. Но мы туда ездим отдыхать, это летом особенно вообще каждый день. И в один прекрасный день, буквально, я не знаю, ну вырос, наверное, за сутки вырос забор там. Причем забор вырос очень быстро. И захват этой территории, там, по-моему, 15 почти гектар, было очень быстро огорожено. Забили туда столбы деревянные, обработали их хорошо. Хотя, говорят, оно не капитально, но мы довели, что это почти капитальный забор. Просмоленные бревна, забитые в отвал и зацементированы. Натянута сеткой рабица и все. И причем это все по кругу. Там были дороги проездные. И все по кругу огородили. Ну, мы, конечно, возмутились. Весь район, создали группу инициативную между собой. Все началось просто в Facebook, соцсети. И вот люди активные, мы собрались и решили с этим бороться, потому что лес принадлежит народу, никак ни одному человеку, который хочет это все забрать. И мы начали активно работать. Пошли мы по СПИ, пошли давать подписи, собирать и т.д. и т.п. І багато людей так от вирішили боротися за ліс. Дуже, дуже багато. Ми з підписів зібрали тисячі. Три тисячі підписів ми зібрали повністю, коли ми збирали підписи. Люди самі вже почали говорити, давайте якусь зробимо мирну акцію, ну, типу мітингу, але це не мітинг, це була мирна акція. 29 числа ми, ініціативна група, яка вже створилась, подали письма вода, подали письма в екологію, подали письма в поліцію, подали письма в прокуратуру. То есть для того, чтобы можно было провести эту мирную акцию. Мирная акция была 1 ноября, и людей собралось не так, как бы хотелось. То есть было очень много людей, но было бы больше, потому что это был понедельник. Почему мы сделали это в понедельник? Чтобы на нас обратили внимание, чтобы ОДА наконец-то поняла, что это загарбание, вот получилось захват леса. Очень хорошо отреагировала полиция. Полиция приехала, они помогали перекрывать дорогу. То есть это все было очень мирно, очень красиво. И все-таки ОДА обратила на нас внимание. Нас пригласил Карпенко на встречу. Когда перекрыли дорогу, тогда пригласили. Когда перекрыли дорогу, когда уже поняли, что люди настроены очень серьезно. Наскільки вийшов конструктивний діалог? Ну як конструктивний діалог? Я не побоюся, я відкритий чоловік. Були ми в кабінеті спочатку зайшли, ми прийшли туди ініціативною групою, на вулиці нас чекали люди. Ну, то, що говорилось в кабінеті, как бы, нас устраивало. То есть будет встреча, будем разговаривать с этим предпринимателем, который это все пытается взять. Він не виходить на зв'язок? Він не виходить на зв'язок, хоча ми достучались в телефонном режимі, з ним достучались. Он назначив встречу, давайте я подъеду, поговорим. Ми приїхали туди, он думає, може, он подумав, що нас там очень много. І ми собрались туди, приїхали, нас там було всього 7 чоловік, причому женщины с ребенком там были.
И он, я не приеду, ну, может, побоялся, не знаю почему. Ну, не вышел он навстречу к нам. Он еще сказал, вы все колхозники, и на нашего лидера нашей инициативной группы сказал, ты колхозница, в общем, я не собираюсь с вами встречать. Мы перейдем, это все, он сказал, в юридическое поле. Вот так все. Вот. То есть. Самое интересное, когда только вышли из лесу, на бетонной стене было написано нецензурно, как нужно сделать, что надо сделать нашему лидеру инициативной группы, чтобы... Ну, скажите, залякування, ми всі читали так інформацію в соціальних мережах, з'явилося от наразі залякування. Що це залякування та яке майно попсували екоактивісти? Ну, прежде всего, это были надписи на стене в очень интересной нецензурной форме. Потом 5 января, когда приехала наша лидер к себе на работу в салон красоты, у нее были описанный ее баннер свастикой, ну, то есть, ну, может, детские шалости она подумала, но когда подошла к двери, то получилось, что пеной просто ролет заделан. Профессионально. Это не ребенок просто что-то брызг-брызг-брызг-брызг, да. А очень-очень тоненькой такой полоской, очень красиво, аккуратно заделано. Потом началась атака СМС-бумеры, начался не только у нее, еще у одних активистов началась и продолжается до сих пор. Ну, то есть, как бы только после этого, когда начали заниматься проблемами леса, возникли такие проблемы. Про ці проблеми та залякування поліцію вже повідомили. Так, відкрита уголовна справа, але ця справа майже місяць лежить нетронута, доки ми не явилися сюди всією своєю ініціативною групою до кабінету. Нам сказали, що зараз почекайте, ми вам допоможемо. Прочекали ми там 2 години, потім до нас вийшов слідчий і сказав, що я нічим майже не можу допомогти вам і нічого не доказуємо. Потім ми зробили резонансну заяву в Фейсбуці, на яку відкликнулось дуже багато людей. І вже тоді начальник АНД району запросив до себе в кабінет, і справа зрушила з місця. Почали дзвонити, дізнаватися інформацією. Почалася шухміха після того, як зробили резонанс в інтернеті. Тобто зараз йде досудове розслідування? Так, і ми наразі чекаємо якихось гарних відповідей, тому що вказано на дуже багато порушень протизаконних дій в нашу сторону, і ми чекаємо якоїсь підтримки від правової. Законодавчо, які це порушення? Можете, будь ласка, назвати? Законодавчо, ви маєте конкретно до нас чи взагалі? І до вас, і взагалі до Обухівського лісу. До Обухівського лісу порушено декілька статей лісового кодексу. Це і перекриття вільного доступу до лісу, це і 2 стаття Конституції України про вільне пересування громадян України, це зруйнування сосен та інших дерев, їх більше 50 штук, які зафіксовані екологічною службою. Це порушення прав використання лісом і ніякої рекреаційної дії – немає, там лише йде зруйнування. Я добавлю, более того, незаконно встановлен забор. Это доказано, документально есть. Лісгосп разрешения на забор не давал. Мы нашли документы, лісгосп не давал разрешения на забор. Это уже нарушение, которым надо заниматься. И незаконно встановлены, как он провел, я не знаю, незаконно встановлены столбы. То есть проведена электромережа. Там рядом хозяйство есть этого человека. И оттуда он потянул столбы, поставил там более 10 столбов. Освещение провел, то есть капитально. Причем кабель очень мощный заведен. Видно, что это на строительство никак не рекреационной зоны, а будет строительство какое-то гостиничное. Тоже опять мы узнали, что там будет строиться турбаза. Будут домики, все будет платиться, сдаваться в аренду. И я вам сейчас скажу всем, это не секрет, за эти 15,5 гектар, вдумайтесь, ну 15, почти 13,5. Ну ладно, 14, да, 14 гектар, вы вдумайтесь, 9 тысяч гривен в год аренда. Это, ну это смешно. Это вместе с водоемом. А зараз є доступ до території, яка огороджена парканом? Доступ, после того, как мы были в ОДА господина Карпенко, да, он его вызывал, он общался с ним, он сделал 2 проезда всего.
проезд один, по-любому там есть проезд, люди ездят за водой через лесхоз, там ездит техника, которая там культивирует эти деревья на случай пожара. Он сделал один проезд и второй еще со стороны леса. То есть там, по сути, осталось было закрыть одну дырочку и поставить шлагбаум. Да, он два проезда он открыл. Просто это пока. Пока, да. Ну, коли електромережі поставилися, то всі люди думали, що це, да, це щось будуть робити, якусь дійсно щось для людей. Парк якийсь, ви маєте на увазі? Ну, сквер, да. А потім виясняється, що незаконно установлені ці електромережі, незаконно установлений цей паркан, що далі робити? А далі треба вже йти юридичними, я так поняла, питаннями. Давайте я добавлю, мало того, що там поставлена будка, поставлена сторожа, охорона. Все. Я бачила в соціальних мережах петицію, ще в листопаді її так склали. Наскільки ви вважаєте, вона буде дійсною, ця потенція? Дивіться, так як ліс знаходиться в території обласного лісу, ну, це частина відноситься не до міста, а до області. Тому нам потрібна була петиція саме президенту, а не місцевим органам. Петиція президенту, треба зібрати дуже багато підписів, і наразі люди підписують, але підписують дуже повільно. Я не розумію, чому. Ви, мабуть, боїтеся поставити свій підпис, чи здати свою якусь інформацію. Нічого в цьому страшного немає. Я розумію, ви зневірилися в нашому президенті. Ви думаєте, що він вас не почує. Але зрозумійте, це також надія. Він не зовсім глухий. Ну, я маю надію на те, що він не зовсім глухий. І ця петиція нам також може допомогти. Маленька ниточка, але ниточка є. І моє прохання до вас, громадяни Дніпропетровська, громадяни України, це спільна наша проблема. Нам потрібно з нею боротися разом. Будь ласка, клікніть цю петицію і підпишіть. Якщо не знаєте як, зверніться до нас, ми розповімо, як це зробити. На жаль, ще є друга проблема. Ця програма, в якій йде голосування по петиції, вона дуже часто зависає. І до мене звертаються люди і вночі, і вдень, що вони не можуть віддати свій голос. Можливо, це також якась атака в нашу сторону, я не знаю. Але я вас благаю, якщо так сталося, що у вас програма зависла, ну, пройде 5-10 хвилин, зробіть, будь ласка, ще одну спробу. Дуже вам дякую. Ще хочу сказати, що рекреація, походить, це походження від латинського слова. Рекреація, рекреація, це створення, вироблення, креація, створення, вироблення чого-то і реповторення. Тобто ми повинні відтворити природу, тобто повторити природу, а не забудови робити і не будувати там що-то. Ну, якось що так. І що який має статус? Це природо, це належить до природного фонду, правда? Це природний фонд, це лісництво, це територія лісництва, лісництво України. Лісові ресурси України. Да. Вони не можуть бути віддані в частку. Від цього ми дивіться, якщо от захватили ці наші землі, то ми можемо піти від статті 66, це, наприклад, загальне використання лісових ресурсів. Це громадяни мають право в лісах державної та комунальної власності, а також за згодою власника в лісах приватної власності, безоплатно, без видачі спеціального дозволу збирати для власного споживання ягоди, трав'яні рослини, квіти, горіхи, грипи і ще, що ми можемо робити все в лісі. Стаття 7. Ліси, які знаходяться в межах території України, є об'єктами права власності українського народу. І від імені українського народу правовласника на ліси здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених Конституцією України. І стаття 78. Припинення права використання лісових ресурсів. Пункт 4. Зараз я просто по пунктам. Да, трошки. Пункт 4. Порушення правил і норм умов спеціальних дозволів на використання лісових ресурсів. Було. Пункт 5. Використання лісових ресурсів, які негативно впливають на стан відтворення лісів, призводять до погіршення навколишнього середовища. Це такий, тут вже доказано, що зробили. Навіть ту саму сітку рабицю, той самий паркан, прибивали саморізами, прикручували до дерев, до сосен.
згубили дуже багато сосен, вирубка була сосен, дуже багато акацій. Це шкода, шкода на нанесення середовищу. І пункт 7. Використання лісової ділянки не за цільовим призначенням. Тобто, якщо будуть будуватися котеджі, це вже не цільове, це вже зовсім не знищення. Рекреація. Це не рекреація, це вже знищення лісів. Ну і стаття 2 Конституції України нам говорить, суверенітет України поширюється на всю її територію. Територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканною. Так що будемо... Нарушені всі пункти. І останнє питання, які подальші дії, якщо ситуація не зміниться і там взагалі почнеться забудова? Подальших дій ми зараз прогнозувати не можемо, тому що ми чекаємо все-таки відповіді від правових органів, від ОДА, тому що все-таки до них є звернення, звернення неоднократні. Вони мали право підписати дозвіл на оренду і вони мають право його заборонити, хоча вони це відторгають. Але далі ми будемо рухатись, якщо вони... зрушень не буде. Давайте добавлю, вони так само, як заключили договір, вони так само можуть його розірвати. Однозначно, это одним росчерком пера, собирается сессия, и все, голосуется, и все. И это элементарно. И я скажу одно, что мы не остановимся, у меня есть хорошая задумочка, мы написали президенту неоднократно письмо, получили мы ответ, ну, чтобы письмо попало, то есть читали, смотрели, ну... А какую ответ отримали президента? Ну, что оно смотрит на рассмотрение? Ну, как бы, знаете... А давно? Ну, десь буквально неділі, три десь назад, чотири, десь около місяця. Ну, ще почекати можна. Ну, я правильно розумію? Я хочу по-другому, я хочу до речі сказати. Якщо буде так, ні, значить, ми поїдемо самі в Київ, зберемо опять ініціативну групу. Да. Я то дав таке пропозиція, давайте сядемо і поїдемо. І будемо там стояти, поки нас, да, поки він нас не почує. Поки не почує. Поки не почує. Тому що з дітками все як, ну... Ну як стукати другі двері? Тільки треба їхати тоді і відбивати те, що положено нам, людям. Я все. Правильно розумію, справи до суду ще не передані. Іде слідчі дії. Суд ще не назначений, ні, так? Ні, іде слідчі дії, вони всячески тормоздяться, я вам скажу відкрито. Воно ж видно, що є якесь давлення на того ж слідователя. С Киева пришли документы, оттуда пришли с прокуратуры, пришли с лесництва, а оно все опустилось вниз на следователя. Ну, следователь может это длиться очень долго. Я сподіваюся, що телеканал «Відкритий» вніс свою лепту, і хоча б, якщо декілька людей після сьогоднішньої прес-конференції підпише петицію, ми вам вдячні за ваші підписуйте, будь ласка. Я дякую вам, да, що ми не одні, з нами вся країна. Дякуємо. На жаль, ефірний час закінчився. Мені нагадую, що в наших гостях сьогодні був Василь Волков, лідер громадського руху зі збереження Бухівського лісу, також Наталія Краня та Тетяна Харченко, представники так громадського ініціативного руху зі збереження Бухівського лісу. Якщо ви підтримуєте таку позицію і хочете, аби Бухівський ліс був збережений, підписуйте петицію. Посилання на неї ви знайдете на нашому сайті сьогодні після 12-ї години. З вами була Анна Гробенчук. Дякую за увагу. Дякую.